Добрий день, шановні колеги. Добрий день. Щиро рада вас вітати сьогодні на нашому вебінарі, на нашій черговій б'юті-зустрічі, яка організована компанією Ласкас та брендом Мезоестетик. Сьогодні в нас дуже важлива тема, з якою дуже часто звертаються до нас наші пацієнти. Тому давайте будемо обговорювати її і будемо обговорювати, а що ми можемо застосувати для того, щоб зробити естетичну корекцію такого недоліка шкіри, як акне. Тому приєднуйтесь, а ми будемо починати. Я зараз зроблю трошки, щоб запис був красиво так. Все. І так, сьогодні в нас тема акне, комбінований підхід у протоколах естетичної корекції бренду Мезоестетик. Я Моспанова Олена. Сьогодні з вами за освітою я провізор, косметолог, кандидат фармацевтичних наук, доцент. Дуже велику увагу приділяю питанням косметичної хімії і застосуванню інгредієнтів саме з метою отримання ефекту, а не з метою застосування якихось нових модних тенденцій або іншого. Тобто є класика, акне це хвороба, і вона не буде терпіти підходу, який може спровокувати загострення захворювання. І я вам рекомендую звертати увагу саме на цей аспект. Акне – це хвороба, і ми повинні дотримуватися рекомендацій в використанні інгредієнтів, протоколів, процедур косметичних, саме рекомендацій дерматологічних асоціацій. Тому Мезоестетик як фармацевтичний бренд, який звертає увагу перш за все на рекомендації дерматологічні, ми маємо з вами дуже чудові препарати, які дозволяють нам з вами працювати саме з таким недоліком, з такою хворобою, як акне. Тому сьогодні ми будемо говорити і про класичний підхід, ну і почнемо ми з вами з того, а що є перешкодами до одужання наших пацієнтів. Від дуже багато пацієнтів, які приходять до мене, і я думаю, що приходять вони і так само до вас з тим, що вони розчаровані. Розчаровані від того, що вони не отримують того результату, на який чекали. І що ж є в них? От саме розчарування, тобто вони починають використовувати домашній догляд, починають використовувати процедури, а воно все одно трошки затихає і потім знов повертається. І тому вони говорять про те, що в нас розчарування. Ми ходимо від одного косметолога до іншого, ми ходимо від одного лікаря до іншого, і в нас от є розчарування від тих препаратів, які вони застосовують. Хочу ще раз нагадати мою думку на початку семінару, що акне – це хвороба, і хвороба не буде терпіти наших нерозумних кроків. Тому давайте, щоб не було розчарування і не було цієї перешкоди працювати з препаратами, працювати з методиками, які саме дозволять нам отримати ефект. Далі. Наші пацієнти шукають якусь чарівний засіб або чарівного лікаря, який от одну процедуру зробить і все, і акне піде назавжди до них. Це означає те, що попередні лікарі або косметологи не говорили про те, що акне – це хвороба, в принципі, яка не виліковується. Вона може бути контрольована, але бувають моменти, коли є провокуючі фактори, і акне може повертатися. Буває дебют акне дуже пізній, і там саме говоримо про пізні акне. Тому, колеги, про це слід говорити постійно нашим пацієнтам і не давати обіцянки, які ми не можемо виконувати, тому що акне – це хвороба. І пацієнт відмовляється від терапії, не отримавши клінічного результату. Оцей момент дуже важливий для мене як класичного провізора і те, що ми говоримо про те, що це фармацевтична опіка. Це не відбувається тому, що ми використовуємо якісь фантастичні інгредієнти і не звертаємо увагу на класику. Я на початку 23 лютого, я думаю, ви пам'ятаєте, 22-й рік, коли почалася війна в Україні, 22 лютого був конгрес Дерм. І я доповідала на конгресі, дійсно, пілінги азелаїнову кислоту говорила, саліцилову кислоту. Ми розглядали
пілінг Азелан і його вплив на шкіру. І от я виходила з зали вже після там доповіді, ідуть два косметолога, два лікаря, бо я знаю, що це лікарі, і вони таким, знаєте, ой, що вона говорила там, кого зараз здивуєш азелаїновою кислотою. Так ось я хочу сказати, що вони не отримують результати саме від цього, що вони звертають увагу на якісь незрозумілі методики і інгредієнти і не звертають увагу на класику. І це дуже важливо. Це якраз те, що є перешкодою до одужання. Якщо ми говоримо про етіологію акне і про те, чому вона виникає, ну, по-перше, звертаю вашу увагу, що це дисбаланс статевих гормонів. Дебют акне ми бачимо в підлітковому віці, коли в нас дійсно зміни відбуваються з дитиною, коли в неї починають вже формуватися полові ознаки, і ми вже бачимо вже вторинні, да, не тільки первинні. І ми бачимо з вами повністю формується людина, формується тип шкіри і так далі, і тому подібне, і відбувається дисбаланс статевих гормонів. І тут ми бачимо дебют акне. Тим і я хочу вам сказати, що в принципі всі підлітки вони страждають в той чи іншій мірі. В них буває або там закриті комедоння, якщо це буде потім сухий тип шкіри, або ми бачимо це вже акне, як хворобу. Далі дуже звертаю вашу увагу на генетичні особливості пристрою саме сально-волосяного апарату, бо є розгалужені такі сальні залози, де виникає всі умови для перешкоджання відтоку сала. І вони там накопичуються, і там вже будуть відбуватися процеси, які потім приведуть до акне. Далі, також, якщо з тестостероном, з андрогенами все добре, але збільшується кількість рецепторів, чутливих до дігідротестостерона. І тоді вже висока активність. Активність 5-альфа-редуктази приводить до того, що незважаючи на те, що і тестостерон в нормі, і все в нормі, ми бачимо з вами акне. І це якраз для тих лікарів і косметологів, які зараз нас слухають, коли говорять, ну все ж пацієнти досліджені, вони всі, все в них в нормі, а акне є, чому так виникає? І тестостерон окей, і тут же починається потім шукати там шлунок, якісь ще незрозумілі компоненти, і ми з вами забуваємо, що буває велика кількість рецепторів, да, чутливих до дігідротестостерона, активна 5-альфа-редуктаза, і знову ми тут класикою будемо працювати, в тому числі азелаїновою і іншими кислотами. Гіперсекреція та зміна себуму – це етіологія акне, тому що дійсно провокуючи гіперсекрецію, андрогени, дігідротестостерон приводять до того, що шкірного сала стає більше. А також він може бути густішим, наприклад, кількість тригліцеридів збільшуватися, і це буде воскоподібний такий вміст, і він буде просто порушувати так само відтік. Збільшення вмісту тригліцеридів, я тільки що сказала про це, і метаболічний синдром. Зараз ми так само з вами говоримо і про інсулінорезистентність, і про порушення метаболізму, і взагалі, що таке метаболічний синдром, і бачимо це все так само в наших пацієнтів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Це є етіологія. Це і дивіться, тут ніде нема про шоколад. Підвищена активність вже дійсно від етіології ми бачимо патогенез, що в результаті ми бачимо от цього порушення, про яке тільки що сказала. Підвищена активність сальних залоз, якщо є збільшення рецепторів, якщо в нас є підвищена активність 5-альфа-редуктази, буде підвищена активність сальних залоз. З цим ми нічого не зробимо. Гіперсекреція шкірного сала, аномальне фолікулярне диференціонування відбувається, підвищене зроговіння. Тобто зміни саме кератинізації процесів і порушення процесів фізіологічної десквамації. Підключається бактеріальна інфекція, тому що пропіонні бактерії акне в нормі, які є нашими помічниками, вони стають патогенними і починає включатися вже імунна система, яка розглядає саме
пропіонів бактерії або куті бактерій акне як патоген. І вже тут підключається запалення. І йде імунологічна реакція, і ми бачимо з вами папулопустульозну форму акне або і гірші, важкіші форми. І патогенез ми можемо описати у цією картинкою, яка перед вами. Надлишок виробництва шкірного сала на фоні гормонів андрогенів, на фоні дисбалансу статевих гормонів, ми бачимо стимулювання, збільшення, вироблення та секреції шкірного сала, що приводить до того, що відбувається гіперпроліферація кератиноцитів, що приводить до збору аномальних корнеоцитів в сальному фолікулі. На фоні цього починають розвиватися куті бактерії або пропіоні бактерії акне. Фолікули виробляють великі обсяги шкірного сала, які забезпечують пропіоні бактерії акне речовинами, які будуть живити їх. Тобто в нас просто з вами чашка Петрі в сальному фолікулі, і починає розвиватися запальний процес. Це може бути як запальна форма, так і незапальна форма акне. Зараз ми про це поговоримо. І от на цьому етапі нам дуже важливо з вами зробити диференціювання. Яка форма акне перед нами? Це запальна форма акне чи це незапальна форма акне? Тому що акне – це хронічний запальний дерматоз, який складається з відкритих, закритих та запальних уражень шкіри. І якщо ми говоримо про класифікацію акне і про поділ на запальні і незапальні форми, ми бачимо з вами, що комедональна форма акне, коли в нас в більшості на шкірі саме закриті та відкриті комедони і нема запальних елементів, ми можемо сказати, що це незапальна форма акне, це комедональна форма акне, реакція імунітета не задіяна, пропіоні бактерії акне не активні. А якщо ми бачимо запалення папулопустули, то це буде вже запальна форма акне, і їх ми бачимо тут три різні форми. І в цьому випадку ми говоримо, що окей, тут вже пропіоні бактерії акне працюють активно, і тут вже є реакція імунітету. І ось тут ми повинні з вами зрозуміти, що для комедональної форми акне це є свої інгредієнти, які ми повинні застосовувати. А для запальної форми акне є свої інгредієнти, які так само ми можемо застосовувати. І якщо там в одної формі будуть найголовніше там кератолітичні агенти, зменшуючи продукцію себуму, то в іншій формі тут будуть протизапальні елементи, тут будуть вже елементи направлені на роботу з підвищенням імунітету шкіри, на відновлення, на регенерацію, на протизапальні елементи, антибактеріальну дію, які будуть володіти. Тобто ми повинні це зрозуміти, що це трошки різні, і не можна ці всі форми одні і ті ж інгредієнти використовувати. Але завдяки тому, що ми маємо з вами в мезоестетик саме комбіновані хімічні пілінги і комбіновані програми, ми сьогодні будемо говорити, в принципі, про препарати, які можна застосовувати при різних формах акне, в тому числі і запальні, і незапальні акне. І ось він родоначальник наших проблем. Це мікрокомедон, який починає формуватися в протоці сальної залози. Мікрокомедон, який приводить до повної закупорки протоку сальної залози, і який ми бачимо або у вигляді закритого комедону, да, або у вигляді відкритого чорної точки. Або це може бути запалення, яке просто розвивається саме ось тут, воно буде розвиватися, тому що пропіоні бактерії акне, які запечатані ось тут, вони будуть дуже активними. І тут будуть формуватися так само і шкірне сало, яке буде дійсно розглядатися в більшості своєї як чашка Петрі, як живільні речовини, які нам дають от такі елементи. Тобто мікрокомедон – це те, на що повинна бути направлена наша з вами дія.
попередити його виникнення, перше. По-друге, це попередити гіперкератоз, який ось тут утворюється, коли ми бачимо це в вигляді закритого комедону. Тобто мікрокомедон – це і є наша з вами початкова, скажімо так, дія, на яку ми повинні направляти свої зусилля. І ось перед вами є пацієнти мої, я ці фото показую вже достатньо довго, але на цих фото дійсно ми бачимо різницю між комедональною формою акне та запальною. Оці елементи, які виникають ось тут, ви бачите, це запалення дійсно. Але для цього пацієнта це не характерне запалення, це запалення, яке розвивалося як наслідок неакуратної дії, скажімо так, самого пацієнта, коли він намагався прибрати усі закриті комедони, відкрити саме проток кісальної залози і зробити так звану собі чистку. А ось тут ви бачите, це запальна форма акне, вона достатньо важка форма акне. Тут, в принципі, немає в нього закритих, відкритих, вони дуже-дуже рідко, тут тільки де є нос, є елементи акне, саме комедони. Але от просто подивіться, тут в нас працює саме гіперкератоз, і ми тут будемо працювати саме на нього, для того, щоб відкрити оці закриті комедони і дати саме відток шкірного сала на поверхню шкіри, для того, щоб почав формуватися гідроліпідна мантія. А тут ми будемо працювати в більшості антибактеріальними препаратами та іншими регенеруючими, про які ми сьогодні будемо з вами говорити. На що я ще хочу звернути вашу увагу, мої дорогі колеги, які сьогодні слухають і будуть слухати в запису цей вебінар і будуть звертатися до наших менеджерів, і до вас звертаються наші пацієнти. Акне може стати причиною психологічної нестабільності. І, в принципі, я бачу на своїх пацієнтах цю психологічну нестабільність, психоемоційну, тому що дійсно, якщо акне тривалий час турбує пацієнта, а це підліток, який формується і який дуже вони зараз соціалізовані, це може, по-перше, вплинути на самооцінку та впевненість. Да? Про булінг ми сьогодні говоримо постійно з вами, і це може бути як одним із причин булінгу з боку підлітків, з боку саме друзів, скажімо так, в кавичках їх можемо назвати так. Далі, це можуть бути неадекватні емоційні реакції, в тому числі, наприклад, коли ви починаєте працювати, і людина може просто кинути лікування, тому що емоційно вона буде нестабільна і не готова до того, що цей процес затягується. Да? Соціальна ізоляція, тобто це менше фото, менше соціалізації, менше спілкування і так далі. І це може привести до зниження якості життя як підлітку, а коли це дебют цього захворювання ще і в такому пізньому віці, то це може стати ще і причиною того, що дійсно це може вплинути і на якість життя, і на знайомства з партнерами, і так далі, і тому подібне. І дійсно це може привести до того, що пацієнт не йде до косметолога та лікаря, а починається самодогляд, починається пошук на різних маркетплейсах косметичних засобів, це буде приводити ще до збільшення стресу. І таким чином ми повинні розуміти, що в акне є ще і не тільки саме як сторона, як хвороби, да? Це ще і ми повинні тут працювати з вами як психологи, тому що дійсно, ну, це вимагається хвороба. І оці моменти, як самооцінка, впевненість, емоційна реакція, ізоляція соціальна та стрес та самодогляд, повинні нас, перш за все, приводити до тями, скажімо так, да? І щоб ми відчули з вами відповідальність перед пацієнтом і те, що ми робимо з вами саме з цим пацієнтом. І от саме менеджмент акне, це, перш за все, складається з отаких трьох моментів, да? Щоб вплинути на акне, ми повинні з вами знати, а як ми будемо працювати. Перш за все, ми повинні оцінити клінічну оцінку, дати важкості або тяжкості захворювання. Тобто, хто перед нами? Зробити повністю портрет нашого пацієнта, диференціювати чітко елементи акне, опросити
Про маму, про тата, коли виникло, якщо це підліток, то щоб мама або тата прийшов до вас разом з підлітком, обговорити всі моменти, якщо це дуже буде тривалий час, проговорити можливість, якщо ви косметологи, не маєте медичної освіти, ми повинні з вами обов'язково порадитися або направити до дерматолога. Якщо ви лікар-дерматолог, то ви вже в рамках своїх компетенцій ви зробите все необхідне по збору анамнезу, наприклад, да? Тобто ми тут говоримо, що ми можемо зробити, як ми можемо працювати, тільки виходячи з того, щоб дати клінічну оцінку захворювання. Далі, що стосується місцевої терапії, то це є золотим стандартом лікування акне. Але це легка комедональна форма акне або середній ступень тяжкості. Все інше це вже йде дерматологічні призначення, це протоколи лікування, і ми тут повинні працювати. Якщо ми косметологи, ми працюємо разом з дерматологом обов'язково. І косметологічний догляд так само буде ефективний при легкому та середньому ступені важкості захворювання. Якщо це інші форми, то там ми не зможемо з вами впоратися виключно косметологічним доглядом. Ми повинні також про це з вами пам'ятати. А також є фактори, які можуть привести до того, що наш пацієнт буде розчарований, і він може припинити взагалі спілкування з нами. Ми повинні про них говорити з нашим пацієнтом і на ці моменти звертати увагу, що я ж вам казала, чи я ж тобі говорила, що це може бути. По-перше, це зміни рівня гормонів у дівчаток-підлітків та дорослих жінок за 2-7 днів до початку менструального циклу. І коли ви приходите, наприклад, або до вас приходять пацієнти на старт, да, сесії і на старт процедур там в ті дні, то ми можемо і процедурою спровокувати ще, да, активізацію акне. А ще і ці дні, скажімо, 2-7 днів до початку менструації, вони є тригерами акне. І це може бути прям, ну, такий процес, який, ну, взагалі буде розчарування пацієнта, і він просто може прийняти рішення, що ми не будемо виконувати програму. Тому, будь ласка, зрозумійте це. І коли ви починаєте дебют програми лікування або там пілінгів, сесії пілінгів, або мезотерапії, або інших, да, процедур, то в нас у ці дні дійсно вони є, ну, критичними для нас з вами, тому що і так організм провокує, да, провокує, тому що за 2-7 днів до початку менструального циклу змінюється рівень гормонів. Далі, що стосується догляду, в мене нещодавно була пацієнтка, яка, ну, ми з нею робили, робили, робили процедури, все добре, вже шкіра прям, ну, дуже гарно виглядала. В неї є зміни з точки зору гормонального фону і андрогенетична алопеція присутня. Ну, тобто є проблеми, скажімо так, але вона паралельно проходить лікування, і ми косметологічний догляд з нею почали працювати. Колеги, я зробила, в принципі, все для того, щоб шкіра була гарна і красива. І на якийсь певний час вона просто випала з мого поля зору на там 2-3 місяці, ну, все окей, я була впевнена, що все добре. І вона, коли звернулася до мене, це було в вересні, я була просто шокована, тому що дійсно процедура, всі мої процедури, всі мої зусилля, вони просто пішли, я не знаю куди. Знов повернулася все на круги своя, і я розумію, що це може бути. Я почала з нею обговорювати, а що робили, що так. І вона мені говорить: ну там, все вроді так, як було. А потім я запитую: скажіть, будь ласка, а домашній догляд не змінювали? Вона каже: я купила крем, він трошки жирнуватий мені, але він дуже пом'якшує мою шкіру. Ну, окей. І я прошу, будь ласка, надішліть мені цю баночку і інгредієнти. Колеги, я була дуже здивована, коли побачила, що це крем для тіла. Це крем для тіла. Тобто вона використовувала на обличчі крем для тіла, що привела до того, що підвищилася саме не себе продукція, а ми з вами, ну, настільки закупорили кожу, тому що в кремах по тілу використовуються емоленти високої тікучості.
високої текучості, для того, щоб вони наносилися, невелика кількість наносилася на велику, на площу, велику тіла. Да? І таким чином вона просто погіршила стан шкіри за того, що вона використовувала косметичний засіб, який взагалі не підходить для обличчя. Він був з емолентами, які погіршили стан шкіру. Тому дійсно олія або інші продукти треба це обов'язково з'ясувати. Атмосферні забруднення та висока вологість – це провокуючі фактори. Порушення правил косметичної чистки. Так само буває інколи, коли після чистки косметичної буває погіршення стану шкіри, і деякі косметологи використовують хімічні пілінги після косметичної чистки. Я відношуся для того, щоб не було висипань. Як показує практика, висипання бувають в будь-якому випадку, коли порушуються правила косметичної чистки. Тому застосування хімічного пілінгу після чистки не обов'язково приводить до того, що не буде відсипань, а навпаки, може бути таким фактором, який буде роздратовувати шкіру ще більше. Стрес та інші компоненти так само вони приводять до того, що є підсилюючими факторами для роботи з акне. І я хочу сказати ще декілька слів про акне, як коли дебют відбувається дуже пізно. І ми говоримо про те, що в акне можна розділити на три варіанти цієї патології. Да? Тобто це можуть бути стійкі вугри, 80% таких пацієнтів є, коли захворювання починається в підлітковому віці, характерна клінічна картина зберігається десь 25 років, і після 25 ще може бути, періодично можуть бути такі, знаєте, поновлення, да, хвороби. Далі є акне, коли воно починається, дебютує пізно, тобто десь після 25 років, на фоні різних причин, в тому числі, перш за все, це дисбаланс статевих гормонів. І рецидивні, коли дебют, наприклад, після 25 років, але після 40 він починає ще раз. Тобто, це ми називаємо вугрева хвороба. Пременопаузи та менопаузи. І такі пацієнти в нас теж є. І локалізація відрізняється. От, наприклад, якщо ми подивимось на дорослі акне і на підліткові акне, ми бачимо, що дорослі акне – це більш за все саме локалізація іде на нижній третині обличчя, тобто це нижня щелепа, да, іде в нас підборіддя. Вони можуть бути просто як такі вузлики. Ці вузлики вони нічим ані заканчуються, скажімо так, да? Тобто нема там вмісту, і вони нагрубають, потім вони стухають, вони нагрубають, потім вони стухають. І, в принципі, це можуть бути. Саме говорити про пізні акне дорослі. У підлітків вже найчастіше це відбувається, це лоб та ніс. Але хочу сказати, що коли ви бачите в дівчинки, наприклад, якій 18, 19, 20 і вище роки, і в неї дійсно локалізація йде в нижній частині, це велика кількість комедонів, закритих, відкритих, будь ласка, зверніть увагу її на те, що необхідно сходити і взяти консультацію, в тому числі у лікаря, гінеколога, ендокринолога. Це дуже-дуже важливий момент. І фармакотерапія акне. Що нам сьогодні, на сьогодні, які компоненти, які інгредієнти нам говорять асоціації дерматологічні саме по лікуванні акне? Тому що ці препарати, про які ми сьогодні будемо говорити, я буду постійно повертатися до цього слайда. Тому що компоненти, наприклад, пілінгів або програм мезоестетик, вони саме підтверджені оцими рекомендаціями, які ми бачимо від дерматологічних асоціацій. Тобто, якщо говоримо про місцеву дію, то це перш за все топічні ретиноїди. Хочу сказати, що тут можна і ретинол вважати косметичний ретинол, і можна розглядати дійсно, якщо ви лікар-дерматолог, ми можемо розглядати ізотретінаїн та його аналоги. Далі, саліцилова кислота, класична кислота, яка застосовується саме в місцевій терапії. Пероксид бензоїла, зараз він вже виходить за рамки косметики.
таки він більше відноситься до ліків, скажімо так, і ви бачите останні роки, що пероксид бензоїла поступово почав виходити з ринку косметики, і це більше з'являється в безрецептурних препаратах, саме в аптечних мережах. Далі, азелаїнова кислота залишається золотим стандартом лікування акне, топічні антибактеріальні препарати. Тут найголовніше, щоб ми з вами розглядали не антибіотики, тобто тут ми з вами говоримо про різні антибактеріальні препарати, які не будуть порушувати мікробіом шкіри. А також можуть, в принципі, призначатися і антибіотичні препарати, це вже вирішує лікар, тому що системні антибіотики, вони використовуються в лікуванні важких форм акне, і ми це знаємо з вами. Тому і креми з антибіотиками так само лікар може призначати, якщо вважає, що це за потреби. Але ми можемо бачити і метронідазол так само в препаратах антибактеріальних, це теж буде антибактеріальна дія. Далі, якщо ми говоримо про системну дію, коли лікар призначає лікування, то це перш за все системні ретиноїди, то це можуть бути оральні контрацептиви, а також можуть бути системні антибіотики. В залежності від того, хто призначає, яка форма акне, які діагностичні признаки, які аналізи, які перспективи, це все визначає і яка форма, то в залежності від того вже лікар обирає, або це буде системна дія, коли ми говоримо про пероральну терапію, або це може бути місцева дія, або може бути і комбінована, коли є і системна терапія, і застосовується місцева терапія. І якщо ми говоримо про те, а що ми, як косметологи, можемо зробити з вами, щоб попрацювати з акне, перш за все, оці два моменти, на які ми з вами будемо впливати. От це все, про що я говорила тільки, що це теорія, і, в принципі, ви її дуже-дуже багато зустрічаєте і знаєте. Ми просто повторили те, що ви і так знаєте. Але оці два моменти, я просто звертаю вашу увагу, що це от основний наш слайд, в принципі, з якого ми далі почнемо з вами розбирати мезоестетик. Які два процеси, на які ми з вами можемо і будемо намагатися впливати для того, щоб отримати ефект від наших процедур? Перш за все, це контроль себум. Себум – це секрет, який виділяється сальним залозою, та основне завдання – це формування і захист гідроліпідної мантії. Тобто, коли цей себум виходить на поверхню шкіри, він формує на шкірі гідроліпідну мантію, підтримуючи здоров'я шкіри, контролюючи втрату вологи, контролюючи проникнення патогенів в шкірі, захищаючи шкіру від впливу, в тому числі і атмосферних факторів. І, в принципі, це процес фізіологічний. Але ми знаємо, що при акне збільшується продукція себуму. Тобто ми будемо з вами намагатися впливати на цей етап. Контроль секреції себум. Наскільки ми з вами можемо це робити? І другий момент – це вплив на кератинізацію. Кератинізація – це дуже складний процес, що проходить саме в кератиноциті, відкладується кератин. Кератиноцит переходить в так звану клітину корнеоцит. Роговий шар набуває міцності, цілісності. Корнеоцити дуже потужно, скажімо, дуже щільно тримаються ліпідами рогового шару, і це забезпечує цілісність нашої шкіри та її захист, да? Тому що роговий шар – це, перш за все, бар'єр, захист і так далі. Контроль втрату вологи, в тому числі, і так далі. Тому ми з вами знаємо, що процес кератинізації при акне, він порушується. Тому дивіться, два процеси. З підвищення себуму і кератинізація – два процеси, на які ми можемо з вами вплинути препаратами, в тому числі мезоестетик.
До чого приводить підвищення вироблення себуму? Давайте подивимось на цей слайд. Ось в нас сальноволосяний фолікул, сальна залоза, вона забезпечує ріст волоска, а ось вона вся в нас закрита. Тобто підвищена себопродукція привела до того, що в нас утворився оцей комедон, який може бути так і залишатися, може імунна система не підключатися, а може підключитися далі імунна система, і ось воно розвивається запалення. Тому для нас з вами зрозуміло, що якщо ми зможемо вплинути на оцей процес себопродукції, наскільки ми взагалі косметичними інгредієнтами можемо це зробити, то нам вдасться попередити оце виникнення. А процеси кератинізації – це коли в нас кератиноцити, проходячи свій життєвий шлях, стають корнеоцитом. Дивіться, які вони тут щільні, да? Вони просто як кірпічик до кірпічика. Між ними корнеодесмосома, між ними ліпіди рогового шару. І ось вони в кінці вже починають злущуватися. Але цей процес може затримуватися. І порушення процесів кератинізації і підвищена себепродукція і якраз і приводить до формування оцього комедону, який може бути і причиною розвитку далі запалення. Тому оці два моменти, колеги, просто ми зараз включаємо. Це перший слайд, дуже важливий для нас з вами. Контроль себуму і вплив на кератинізацію. Чим ми можемо на ці два процеси вплинути? Перш за все, зрозуміло, що це будуть пілінги, тому що пілінги можуть бути корисними в терапії акне. І бета-гідроксикислоти, наприклад, саліцилова кислота, вона як жиророзчинна, ліпофільна кислота, може проникати в пори для видалення забруднень, зменшення водних запалень, контроль себуму. Тобто тут все зрозуміло. Саліцилова кислота має розчинність в жирах, і вона робить дуже гарну дію по і кератинізації, і по розчиненню шкірного сала у цієї пробки. Далі, альфа-гідроксикислоти, гліколева, молочна або інші кислоти, вони впливають на процес кератинізації. Тобто, навіть якщо ми будемо з вами розглядати ці кислоти як водорозчинні, незважаючи на це, впливаючи на корнеодесмосоми, вони впливають на процеси кератинізації. А це те, що є основним для нас з вами. Далі. Ретиноїди. Ретиноїди – це взагалі дуже цікаві інгредієнти, які можуть впливати і на процеси зменшення себуму вироблення, і на процеси кератинізації. І в цьому перевага ретиноїдів при роботі з акне. От чому вони призначаються? Тому що вони, ну, перш за все, вони впливають безпосередньо на ядро клітини, тому що рецептори є саме ядерними. Далі, друге, це вони впливають на ці два процеси. Розумієте? І на процес кератинізації, і на процес контролю себуму. Тобто ми одним продуктом, в принципі, робимо двічі таку подвійну дію. Далі, що може бути? Можуть бути фруктові ензими. Вони так само впливають на ці два процеси. І комбіновані пілінги. Деякі пілінги, які містять комбінацію кислот різної природи, різного впливу, дають синергічний ефект. Тому ми про них сьогодні і будемо говорити. І перед проведенням будь-якого пілінгу ми повинні зробити наступні кроки. Перш за все, проконсультуватися з дерматологом, якщо ви бачите, що там є запальна форма акне. Тому ми або з колегами, або ви, як лікарі-дерматологи, в рамках своєї компетенції робите висновки. Далі, використання правильних інгредієнтів. Дуже важливий момент, тому що коли ми підбираємо пілінг для акне, ми повинні розуміти, що шкіра з акне дуже чутлива. Шкіра з акне дуже чутлива. Колеги, незважаючи на те, що ми з вами бачимо перед собою шкіру товсту, ороговілу, і вона така пориста. І ми думаємо, ні, вона витримає все. Колеги, ні, вона чутлива, тому що в неї порушений бар'єр. І вона є чутливою. Тому, коли ми обираємо з вами
пілінги, ми повинні зрозуміти, щоб ці пілінги не впливали негативно на чутливу шкіру жирно. Далі. Агресивні інгредієнти, такі як кислоти високих концентрацій, підкреслюю, високих концентрацій, та ретиноїди високих концентрацій. Тобто ми це не використовуємо. Ми використовуємо кислоти ретиноїди в фізіологічних нормальних концентраціях. Далі, необхідно дотримуватися рекомендацій щодо частоти. Не буває чим чаще, тим краще. Якщо виробник дає нам рекомендації один раз на 2 тижні робити, ми повинні робити один раз на 2 тижні. Це для того, щоб шкіра повністю відновилася. Далі, необхідно застосовувати засоби для заспокоювання шкіри. І тут ми віддаємо перевагу зволожувальним препаратам. І сьогодні ми будемо говорити про чудові креми зволожувальні, саме Мезоестетик з гіалуроновою кислотою. Вони будуть дуже-дуже доречними в цьому випадку. Далі, уникнення сонця. Зрозуміло, що пілінги будуть підвищувати чутливість шкіри до сонця, тому SPF – це необхідний продукт. І слідкувати за реакцією шкіри. Якщо шкіра реагує тривалий час неадекватна на ваші дії, вона дуже тривалий час червона, вона тривалий час зудить, дуже тривалий час лущення, то це не для цієї шкіри. Цей препарат не для цієї шкіри. Тому про це слід пам'ятати. Також, якщо ми говоримо про поєднання методик хімічного пілінга та мезотерапії, то вона відіграє дуже важливу роль, в тому числі в регулюванні запальних процесів. І тут ми можемо побачити з вами введення протизапальних інгредієнтів. Дійсно, безпосередньо в шкіру ми можемо з вами ввести антиоксиданти, протизапальні пептиди, інші засоби. Якщо це лікар призначає, наприклад, якусь фізіологічну там процедуру, якщо є необхідність ввести антибактеріальні препарати. Далі, це може бути підтримка імунної системи, коли в нас вона намагається, вона просто знаходиться в збудженому стані. Ми можемо допомогти мезотерапевтичними коктейлями і її трошки-трошки підтримати. Далі, що стосується забруднення і токсинів. Дійсно, детокс шкіри ми з вами можемо зробити введенням мезотерапевтичних коктейлів. А токсини і інтоксикація при акне – це, в принципі, процес, який зрозумілий, чому він виникає. Що стосується покращення мікроциркуляції. Будь-яке покращення мікроциркуляції приводить до того, що зменшуються набряки, зменшується запалення, покращується здоров'я шкіри. Тому мезотерапія в даному випадку вона просто необхідна при роботі з акне. І оскільки шкіра регенерує погано, оскільки порушуються процеси регенерації, мезотерапевтичні коктейлі вони будуть стимулювати ці процеси. Таким чином, пілінги і мезотерапевтичні препарати і мезотерапія є, в принципі, ключовими процедурами при роботі з акне. Ключовими, тому що і мезотерапевтичними коктейлями, і хімічними пілінгами можна вплинути на два оці моменти: контроль себуму і вплив на кератинізацію. Якщо ми з вами все розкладемо, то, в принципі, тільки ці два моменти, ці дві процедури, вони повністю в нас впливають на ці процеси. Тепер, які інгредієнти ми з вами обов'язково будемо використовувати? Колеги, ще раз хочу нагадати, що це класичні інгредієнти з доказовою фармакологічною дією. Тому що і саліцилову кислоту, і азелаїнову кислоту, і ніацинамід ми бачимо з вами в медичних препаратах. Тобто ми бачимо з вами і в безрецептурних засобах. Тому ці інгредієнти ми можемо, як класичні інгредієнти по роботі з акне, дійсно досягти результату. Саліцилова кислота – одна з найефективніших інгредієнтів по боротьбі з акне, особливо, підкреслюю, незапальних форм і комедональної форми акне. Тобто тут саліцилова кислота є просто необхідним компонентом. Азелаїнова кислота, вона буде працювати
і при запальних, і при незапальних формах акне. Я віддаю особисто перевагу азелаїновій кислоті, коли є запальні форми акне, тому що вона працює перш за все як протизапальна, антибактеріальна, вона контролює роботу 5-альфа-редуктази, вона контролює вироблення себуму, і, в принципі, вона ще і освітлює шкіру. Якщо є елементи постакне, вона на всі ці ланки буде працювати. Тому, якщо я бачу комедональну форму акне, я віддаю перевагу саліциловій кислоті. Якщо я бачу запальні форми акне, я віддаю перевагу азелаїновій кислоті. Гліколева кислота є так само стандартом в роботі з акне. Пілінги гліколівів, вони показані асоціаціями дерматологічними і рекомендовані в тривалому часі застосування. Тобто ви можете постійно застосовувати тривалий час гліколеву кислоту, тому що вона має ексфоліюючі здібності, і гліколеву кислоту я так само застосовую в більшості на комедональну форму акне. Інші альфа-кислоти, вони можуть бути і в мезококтейлях, вони можуть бути і в пілінгах, тобто вони дійсно будуть впливати на процеси кератинізації. Що стосується ніацинаміда, хочу ще раз нагадати, що події на шкіру ніацинамід дорівнюється десь приблизно до антибіотика кліндаміцина. Кліндаміцин так само є стандартом в роботі з акне. Тому, якщо ми говоримо, що антибіотик – це резистентність, це звикання бактерій, пропіоні бактерій до антибіотика, то ніацинамід в даному випадку він буде працювати просто чудово. Він буде давати нам дуже гарні результати. От дивіться, ці компоненти, вони ви всіх знаєте. Але це не означає, що вони погано працюють, тому що вони давно відомі. Колеги, вони відомі давно, тому що вони гарно працюють. Тому, якщо вони працюють, вони рекомендовані. Якщо якісь новомодні екстракти ви візьмете, екстракти взагалі не мають ніяких досліджень, тому що це просто витяжки, в яких є різні, там є суміш компонентів. Да? Але ми повинні з вами звернутися, вперш за все, акне – це хвороба на класичні рекомендації. Але ми можемо з вами подивитися ще і косметичні інгредієнти інші, які мають, володіють протизапальними властивостями, і ми теж це знаємо. Це, наприклад, алантоїн, це алоє вера, це можуть бути екстракт зеленого чаю або компоненти, це може бути екстракт ромашки, це можуть бути антиоксиданти, в тому числі вітамін Е. Тобто і це ми будемо шукати з вами в масках, кремах, да, наприклад, і це нам надасть з вами можливість працювати з акне. Тобто ринок косметичних інгредієнтів, незважаючи на те, що він дійсно зараз великий, все-таки ми звертаємо з вами увагу в більшості своїй на класику, тому що, ще раз нагадую, акне – це хвороба, і вона не буде терпіти відношення до себе якогось незрозумілого. Тепер давайте поговоримо про продукцію Мезоестетик і що взагалі Мезоестетик пропонує нам з вами, виходячи з отої великої теорії, яку я тільки що вам дала. Тому що дійсно, коли ми зараз будемо розглядати Мезоестетик, я буду звертати вашу увагу. А ось дивіться, в тому слайді я про це говорила. А ось дивіться, оця теорія, яка не розходиться з практикою в препаратах Мезоестетик. Тому ми можемо і застосовувати ці продукти і ці хімічні пілінги. І перш за все, я хочу звернути вашу увагу на хімічний пілінг, з якого, в принципі, можна починати роботу з будь-якою формою акне. З будь-якою формою. Він може бути основним, наприклад, при комедональній формі акне, і залишитися в сесії, а може бути як перший в такому тривалому протоколі лікування акне. Це може бути поєднання з мезотерапевтичними коктейлями. Далі, цей хімічний пілінг може бути першим перед призначенням програми Акнелан, ми сьогодні будемо про неї говорити. Тобто це, в принципі, пілінг, який, на мій погляд, є таким базовим.
От з нього слід починати працювати з будь-якою формою. Навіть якщо ви бачите запальну форму і вам хочеться, ну, скоріше отримати результат, колеги, я тільки що говорила вам про те, що акне – це чутлива шкіра. Тому давайте ми з вами почнемо slowly, slowly, поступово, step by step, ми робити з вами наші програми. І оце пілінг як базовий, як новий, саме в мезоестетик. Дійсно, мезоестетик змінив зараз і дизайн упаковки, і ми бачимо нові найменування, і нові саме склад, новий склад. Дивіться, в цьому пілінгу поєднуються як класичні кислоти, про які ми вже знаємо: гліколова кислота, саліцилова кислота, молочна кислота. Ми їх знаємо. Це комбінація альфа та бета-гідроксикислот. Ми тільки що говорили, що ці кислоти є необхідними. Вони рекомендуються асоціаціями по роботі з акне. Але я хочу звернути тут ще на два компоненти. Компоненти – це янтарна кислота і екстракт хлорели. Звичайно, він є в нас і в мезококтейлі. І от чому ці компоненти в цьому пілінгу, ну, на мій погляд, вони цікавими є як базові. Дивіться, янтарна кислота, вона володіє дуже гарними антибактеріальними властивостями. Це не антибіотик і це не сульфанілмідний препарат. Тобто ми говоримо про те, що при роботі з акне, тому що пропіонні бактерії акне, вони активні можуть бути. І якщо ми говоримо про те, що наші пацієнти інколи можуть самостійно там собі щось наробити на обличчі, цей пілінг як базовий прибере навіть ті невеликі елементи запалення, які, наприклад, є на шкірі, або коли в нас є комедональна форма акне, в більшості своїй, але інколи виникають запальні елементи. Тому тут янтарна кислота, вона буде як базова припиняти ці всі моменти. Далі, вона володіє невеликими, але володіє ексфоліюючими здібностями. І дуже цікавий момент. Янтарна кислота володіє регуляцією виділення шкірного сала. Якщо ми поглянемо на оцей склад, гліколова кератолітик, саліцилова кератолітик, молочна кератолітик, окей, а що ж тоді буде тут контролювати вироблення шкірного сала? А ось вона, вироблення шкірного сала. І знов я повертаюся до двох моментів. Це вплив на себепродукцію і вплив на кератинізацію. Ми з вами одним пілінгом впливаємо на два ці надзвичайно важливих моменти, про які ми повинні постійно пам'ятати, якщо ми працюємо з вами з акне. Далі, покращення загоювання шкіри. Якщо є, наприклад, запальні елементи, які ви прибрали, то це ми можемо ще і попередити і покращити загоювання шкіри. Ну і хлорела. На хлорелу зараз звертають увагу дуже багато косметичних фабрик саме і виробників сировини, незважаючи на те, що хлорела є, це звичайна водорість, яка оця забруднює наші річки. Да? Оця зелена вода, яка плаває по воді, це і є хлорела. І ми знаємо, що вона розростається, тому що температура, тому що фосфати, тому що порушена екологія. Але, колеги, вона надзвичайно фармакологічно активна. Тому що, по-перше, вона містить 10 незамінних амінокислот. 10 незамінних амінокислот. Ви знаєте, їх всього-навсього 20. А 10 містить тільки хлорела. Далі, вона володіє потужними антибактеріальними здібностями. І при акне це необхідний компонент. Далі, протизапальні і антиоксидантні. Незважаючи на те, що це водорість, яка дуже швидко розростається, і в принципі вона порушує екосистему наших водоймищ, але вона володіє антиоксидантною дією, що при акне дуже-дуже є важливим моментом. Тому що шкіру захищає від вільних радикалів, шкіру захищає від впливу негативних атмосферних факторів, а при акне це необхідно, тому що ми з вами говорили, що атмосферні забруднення
та навколишнє середовище є безпосереднім тригером розвитку акне. І ось, ну, ще раз хочу просто підкреслити, от я коли сказала фразу, ну, на мій погляд, на мій особистий погляд як провізора, це мій погляд. Мезоестетик, на мій погляд, це недооцінений косметологами бренд. Дійсно, він розвивається, і він дуже потужний, він дуже класний. Ну, я просто закликаю постійно звернути увагу на оці фармакологічні сторони мезоестетика. Тому що, ну, як можна працювати з акне, якщо компанія не розуміє, що вона робить? А тут все, ну, просто от воно все так от дуже класно, класично, все розкладається. Тому дивіться, тут все знов ми чуємо і бачимо це все. Відновлюючі властивості. Хлорела сприяє відновленню загоєння шкіри, що при акне необхідне. І зменшення виділення шкірного сала. Дивіться, знов ми маємо з вами компонент, який буде так само впливати, як янтарна кислота, на вироблення себуму. Тобто не просто звичайні кератолітики, а ще і комбінована дія, те, про що ми з вами тільки що і говорили. І якщо ми говоримо про пілінг, який ми застосовуємо з вами з метою саме роботи, як базовий ми розглядаємо з вами, да? На що слід звернути тут увагу? Поперш за все, ми повинні зрозуміти, тут, по-перше, 50 мілілітрів, да, цього пілінгу. Ми робимо з вами 3-5 сеансів, можемо збільшити до 7 сеансів. Я вважаю, що, в принципі, 5 сеансів – це достатньо вже для отримання такого першого результату. Якщо ми з вами потім комбінуємо з іншими пілінгами, то 3 пілінги достатньо буде на першому етапі або з мезотерапевтичними коктейлями. Проміжок між сеансами буде у вас 15 днів, тобто перший сеанс і другий сеанс, ну, 14-15 днів достатньо. І що ми говоримо, коли ми про підтримуючі сеанси, да? Я взагалі з акне на дуже тривалий час не залишаю пацієнтку. От я вам сказала, що 3 місяці не було і що я побачила. В принципі, я працюю кожні 3 тижні, роблю підтримуючу процедуру. 3-4 тижні з базовим домашнім доглядом, 3-4 тижні ми робимо підтримуючу процедуру хімічним пілінгом. А от сесії два рази на рік. Сесії 2 рази на рік, або це може бути така достатньо тривала програма, коли вона там і 6, і 7, і 8 місяців може займати, і це і до 10 інколи може бути займати. То цей процес вже розписую дуже-дуже тривалий, там вже без перерв. Там постійно щось нове з'являється в цій довгостроковій програмі. І от в цій програмі саме пілінг Blemish Skin, саме така біла красива упаковочка наша, да, косметологічний пілінг, він починає всі оці довготривалі протоколи. Він починає, тому що він готує шкіру до подальших наших дій. Виконується по звичайному протоколу. Мезоестетик, я на всіх 4 вебінарах з нашої сесії постійно говорю про те, що мезоестетик – це класичний бренд, який має класичний протокол проведення хімічного пілінгу. Очищення, знежирення, нанесення пілінгу, нейтралізація, змивання, це може бути маска, крем і SPF. Це класичний протокол будь-якого хімічного пілінгу. Мезоестетик не відходить від цього, оскільки це класичний дійсно бренд. І тому, коли ми говоримо про протокол застосування цього пілінгу, він так само виглядає. Ми з вами очищуємо шкіру з використанням продуктів мезоестетик. Далі, ми знежирили шкіру. Це необхідно для того, щоб покращити проникнення пілінгу далі. Далі, ми захистили чутливі ділянки. Ми захистили з вами зовнішні кути ока, внутрішні кути ока, закрила носа, захистили кути рта, губ і можемо червону кайму губ так само захистити. Потім ми з вами наносимо пілінгу. Скільки шарів? Ви можете наносити 2 там, з інтервалом 5 хвилин на шар, тому що необхідно, щоб тут саліцилова кислота, вона повинна більше проникнути. Да? Чим наносити? Ви можете наносити зручним для вас аплікатором. Я, наприклад, використовую більше спонжі, можу наносити кістями, да, пензликом, тобто як вам буде зручно. І потім ми можемо з вами
або там нанести нейтралізатор, якщо пацієнт відчуває себе дуже, скажімо, некомфортно. Я вважаю, що нейтралізатор в даному випадку потрібен, тому що є гліколова кислота. Тому я гліколову кислоту завжди намагаюся нейтралізувати. Тому тут в Мезесте такий чудовий нейтралізатор, який ви можете використовувати. Далі, для того, щоб покращити, наприклад, відновлення або зробити пролонгацію хімічного пілінгу, ви можете нанести 1% наш продукт з ретинолом, який буде покращувати результат. Якщо ні, ви можете його не використовувати. Найчастіше цей крем я можу використовувати на інших етапах використання. Але тут нема проблеми. Ретинол – це завжди класно, коли ми говоримо про акне. Ретиноїди показані. При акне ви це знаєте. Ось, тобто це класичний протокол виконання хімічного пілінгу. Да? Якщо ми говоримо два шари, на кожен шар 5 хвилин, загальна тривалість і аплікація 10 хвилин. Да? І інтервал між ними 14-15 днів, робимо сесію 3-5 пілінгів, в залежності від програми, яку ви собі там розпланували. Результати, які нам дає саме мезоестетик. Да? Ми бачимо, що тут невеликі зміни, скажімо, акне, є поодинокі елементи, є комедончики, і ось вони в нас після 5 сеансів, отака шкіра. Вирівнюється тон шкіри, покращується стан шкіри, загальний стан, з'являється сяйво шкіри. В принципі, те, чого ми чекаємо від цього пілінгу. Тут в нас і пори зменшуються, і зменшуються плями, да? Як тут пост акне більше на цьому випадку ми бачимо. А ось ми бачимо з вами саме вже в діагностичному апараті. Ми бачимо з вами зйомку, і тут вже ми бачимо дійсно результат, який заслуговує нашої уваги з вами. Да? Тобто зміни, ну, просто на обличчі, що називається. Ось тут вже точково ми бачимо, є поодинокі елементи. От саме для такої шкіри. Поодинокі елементи, доглядова процедура, початкова процедура, базова процедура. От його і слід розглядати в цьому випадку тут. Тобто, от для таких пацієнтів, які нам і дає саме виробник в своїх клінічних дослідженнях. Да? Вони робили дослідження, клініка діагностичні, для того, щоб нам показати, а що відбувається зі шкірою, саме якщо ми застосовуємо цей пілінг. Це перший пілінг при акне саме з мезоестетик, які ми будемо рекомендувати вам в роботі з акне. В принципі, ми проговорили моменти. Тепер наступний пілінг, про який я буду говорити, він також застосовується при акне, але тут інший пул кислот. І якщо ми говоримо про кислоту, яку ввели в цей пілінг, то я хочу звернути вашу увагу безпосередньо на шикімову кислоту. Так само я перший раз почула про шикімову кислоту на конгресі в 22-му році. Була доповідь по шикімовій кислоті. Тоді вона тільки-тільки починала вводитися в косметичні продукти. Але зараз вона набуває дійсно розголосу, і вона вже є і в мезоестетик. І це знов-таки зрозуміло, тому що мезоестетик – це бренд, який відслідковує всі тенденції на ринку інгредієнтів. Шикімова кислота є альфа-гідроксикислотою і використовується в більшості своєї як кислота для роботи з акне і гіперпігментацією. Акне і гіперпігментацію. Причому з акне я хочу звернути вашу увагу, що 5% шикімової кислоти робить таку ж дію, як 50% глікольної кислоти. Тобто ексфоліація та регенерація шкіри у шикімової кислоти дуже-дуже висока. Далі, протизапальні властивості. Нам необхідні при акне такі властивості, саме щоб володіли кислоти такими властивостями. Регулювання вироблення шкірного сала. Необхідний компонент, необхідний елемент роботи з будь-якими протоколами. І ми з вами сказали, чому це важливо для нас з вами. Далі, м'якість і безпека. Акне – це чутлива шкіра. А зараз ми будемо з вами говорити саме про запальні форми акне в більшості своїй.
А запальні форми акне – це чутлива шкіра. Її слід розглядати саме так, колеги. Тому, коли ми обираємо інгредієнти, препарати для чутливої жирної шкіри, ми повинні обрати пілінги, а пілінги є ключовими, ми з вами це вже сказали при роботі з акне, але пул кислот повинен бути повністю відповідати чутливості, тобто, щоб нас не було зайвий раз впливу як агресивного фактору на шкіру, тому що будь-яка агресія на акне, вона буде ще більше провокувати акне. Тому оці моменти слід обов'язково врахувати. І шикімова кислота в даному випадку, вона і є м'яка дія, вона безпечна. І тому, ну, ви можете сказати, а чому раніше такого не було? Ну, слухайте, ми живемо з вами в дуже прекрасний зараз час, коли є всі можливості для дослідження. Ми зараз з вами знаємо про шкіру, в принципі, все. Ми, в принципі, кожен з нас вже закінчив там перший курс університету медичного, тому що анатомія кожної там вивчається на першому курсі, і ну, ми просто з вами все вже буквально все знаємо, і анатомічні курси є, і фізіологію читають, і біохімію читають на семінарах, і говоримо про те, і про те, про те. Ми з вами вже професора просто стали косметології. Тому дійсно ми живемо з вами в дуже цікавий час, тому що ну, нам пропонує ринок дуже класні інгредієнти. Тому шикімова кислота зараз і набуває такої популярності. Вже розуміємо, що акне – це чутлива шкіра. І комбінування, дуже важливий момент, що шикімову кислоту можна комбінувати з іншими кислотами, що при акне це дає можливість створення комбінованих пілінгів, комбінованих продуктів, що це дуже-дуже для нас важливо. Хто може використовувати шикімову кислоту? Можуть використовувати люди з підвищеною себе продукцією, тому що вона регулює саме склад шкірного сала, знімає оцей неприємний запах, тому що склад змінюється. Да? І дійсно, коли в нас з'являється велика кількість насичених жирних кислот, жирна шкіра пахне неприємно. Я думаю, що ви це знаєте. Є такий специфічний запах жирної шкіри. Вона пригнічує саме зростання куті бактерій акне, допомагає, оскільки вона робить ексфоліюючу дію, відкрити закупорені протоки сальної залози, що дасть нам можливість відтоку, да, і вже не буде при піоні бактерій так комфортно. Далі, має антиоксидантні властивості, що в тому числі уповільнюють процеси старіння, захищає шкіру від шкідливого впливу атмосферних факторів, а ми сказали, що атмосферні фактори – це тригери при акне. От дивіться, ми сьогодні з вами розглянули, в принципі, не просто інгредієнти, ми вже розглянули з вами, а чому вони будуть працювати. Да? І я вже доказую вам, просто по поличках розказую, чому будуть працювати пілінги мезоестетик. І це характеристика інгредієнтів, яка… Вона не просто там підтягнута, да, для нас. Ні, вона дійсно це характеристика, яку ви можете почитати в інтернеті, наприклад. Або тут зрозуміти, що ну, не просто так вводить мезоестетик до складу хімічного пілінгу ці кислоти. І давайте подивимось, що вони тут зробили. Є в нас ще один в такому тепер чорному кольорі. Да, це я вже розглядаю цей хімічний пілінг. Перше, пілінг при папулопустульозній формі акне. Ми можемо розглядати, в принципі, і при комедональній формі акне, це ну, не проблема. В більшості, скажімо так, при папулопустульозній формі акне. Це базова, класична місцева терапія, тому що тут є саліцилова кислота та ретіналь. А ми говорили, що класична місцева терапія – це БХ, саліцилова кислота та ретиноїди. Ми про це говорили як рекомендації асоціації дерматологічних. Тому цей пілінг, він вже йде. Я не можу сказати, що він лікувальний, да? Оскільки ми говоримо про естетичну косметологію. Скажімо так, лікувальна косметологія. От так ми називаємо її. Да? Тобто тут в нас є вже рекомендації, які ми бачимо реалізовані саме в цьому пілінгу. Тобто тут є шикімова кислота, тут є ретиналь і тут є саліцилова кислота. Тепер давайте з вами подумаємо. Ми говорили, що не можна впливати агресивними кислотами. Саліцилова кислота,
Вона, в принципі, застосовується навіть на чутливій шкірі. Чому? Тому що саліцилова кислота, вона має жиророзчинні здібності, вона буде впливати на роговий шар шкіри, а нам це і потрібно. Вона не буде впливати там на меланоцит, вона не буде руйнувати так шкіру, да, суттєво, але вона буде працювати саме як гарний кератолітик. Окей, далі, ретиналь. Ретиналь, зараз ми про нього поговоримо, і плюс шикімова кислота. Шикімова кислота, ми проговорили її, давайте проговоримо про ретиналь. І так, ретиноїди, ще раз нагадаю, це класична базова форма лікування роботи з акне. Чому ретиналь? Ретиналь – це ретинальдегід. В принципі, ретинол і ретинальдегід, ці форми, дві вони переходять в один з одних. По-друге, це перше. По-друге, ретиналь відноситься до класичних косметичних інгредієнтів, але є активною формою ретинолу. Тому це вже можемо говорити, тут вже можемо говорити про ефективність. Ретиналь має ексфоліюючі здібності і регулювання себопродукції. Тобто, якщо в нас є далі, протизапальні властивості і стимуляція оновлення клітин. А тепер давайте подумаємо. Вплив на два моменти: процеси кератинізації і процеси вироблення шкірного сала. Один ретиналь буде впливати на ті два процеси одночасно, що при запальних або при змішаних формах акне дуже є важливим для нас з вами для того, щоб отримати саме терапевтичний результат. Тому ретиналь тут введений не просто так, він введений на основі рекомендацій за місцевою терапією дерматологічних асоціацій, і ми це бачимо реалізованими в формулі саме мезоестетик, формулі цього пілінгу, який називається Блеміскін, це новий пілінг, да? Взагалі з іншим пулом кислот, але ми бачимо, що цей пул повністю відповідає класичним протоколам. Що стосується, як ми його будемо застосовувати? Знов-таки 3-5 сеансів з інтервалом в 15 днів, підтримуючи сеанс кожні 6 місяців. Якщо ми говоримо про комбінацію, наприклад, цього пілінгу з попереднім пілінгом, то я рекомендую вам зробити це наступним чином. Наприклад, ви зробили дві процедури попереднім пілінгом, да, підготували шкіру і залишили для пацієнтів з комедональною формою акне, працюйте тим пілінгом, все окей. Тепер ви виконуєте процедури пілінгом з ретиналем та шкімовою кислотою та саліциловою кислотою. Виконуєте, наприклад, 5 процедур. Все, зробили сесію з 8 процедур, 3 плюс 5, 8 процедур, все активно, все супер. Призначили домашній догляд. Тепер один раз на 3-4 тижні я рекомендую зробити підтримуючу процедуру попереднім пілінгом і працювати протягом там 3-4 місяців, 5 місяців, працювати саме як підтримуючим пілінгом саме попереднім. Да? Блеміскінка, який в нас white, ми його це ми назвемо black, а той буде в нас white. Попереднім пілінгом white. Да? І от дивіться, ми ним працюємо, а потім на 6-й місяць ми зробили цей пілінг. І знов далі працюємо. І потім почали вже другу сесію. І таким чином ми з вами отак працюємо повний рік. Ми працюємо і з метою лікування, і з метою профілактики, попереджання, і підготуємо до другої сесії цим пілінгом, якщо це буде необхідно. Якщо це буде необхідно. Чому 6 місяців? Ну, тому що ретинол в нас є, да? Тут є в нас, ми не будемо його використовувати активно, але я думаю, що можливо і один раз на 2-3 місяці, якщо шкіра дозволяє, можна його в принципі виконувати. Але пілінг активний, зверніть на це увагу. Далі, знов-таки, в класичному протоколі нічого не змінюється. Очищуємо шкіру, захищаємо чутливі ділянки, наносимо хімічний пілінг. Тривалість 5 хвилин на один шар. Далі, після закінчення можемо обробити
ретельно обробляємо, вимиваємо саме нейтралізатором. Можемо нанести крем з ретинолом, да, для того, щоб закріпити результат від нашого пілінгу. Не буде забагато ретинолу. В цьому випадку забагато ретинолу не буде. Це дуже гарний результат. Я з такими протоколами ще знайома там 7 років тому. І коли я говорила, що давайте використовувати розчини ретинола після пілінгу, на той час ще говорила: ви що, не можна, це буде погіршувати стан шкіри. Нічого подібного. Ретинол після хімічного пілінгу навпаки вам зробить дуже гарний результат. І він пролонгує дію хімічного пілінгу. Протоколи будуть красивими, ефективними, а при акне ретинол це необхідний компонент. Тому в цьому випадку ми беремо цей пілінг, використовуємо в класичному протоколі. Як White наш, так і Black працюють в цьому випадку дуже. Тут нічого не треба зайвого, там, скажімо, купувати. І результати, які дає нам саме мезоестетик, саме з використанням цього пілінгу, ось те, що я говорила. Дивіться, нижня частина обличчя, папулопустульозні форми акне, є закриті комедони, якщо ви подивитесь, от, ось тут, наприклад. Да? Але я думаю, що це можливо і не закриті комедони, це із-за того, що тонка шкіра, це можуть бути і сальні залози, може бути аномальна анатомічна будова залози, просто вона так трошки придавила, да? Пленочкою, саме подставочкою. Але ви бачите, да, результат, в принципі, на обличчі. Далі, ось такі елементи в нас ще є дуже красиві, да, як очищення шкіри відбувається. Це в нас декольте, да, бо зона декольте ми так само працюємо, спина. Ці ділянки дуже-дуже чутливі до акне, і так само є висипки, в тому числі на цих анатомічних ділянках. І ми так само працюємо з цим пілінгом. Я хочу звернути вашу увагу на наступний пілінг, який відноситься до наших відомих вже пілінгів. Хоча чого я його зараз показую при акне? В принципі, мезоестетик рекомендує його як пілінг для чутливої шкіри. І розація, чутлива шкіра та розація. Але, колеги, хочу вам сказати, що ми вже з вами вирішили, що акне – це чутлива шкіра. Тому при акне ми обов'язково будемо застосовувати цей пілінг. Далі, ми вже з вами сказали, що азелаїнова кислота – це кислота, яка впливає безпосередньо на себепродукцію. Вона впливає на 5-альфа-редуктазу. То чому б нам з вами цей пілінг не застосовувати при акне так само? Тому чутлива шкіра зрозуміла, тобто всі моменти, пов'язані з акне і розація, цей пілінг буде дуже класно працювати. Тепер дивіться далі. Тут є 18% азелаїнової кислоти. Це практично класична терапевтична концентрація, тому що дієва концентрація азелаїнової кислоти це 20%. А тут ми бачимо 18. Окей, тобто все в рамках фармакотерапії. Далі. Саліцилова кислота кератолітик, і вона впливає так само дуже гарно працює з чутливою шкірою. Молочна кислота в синергії з саліциловою. Вона буде працювати як кератолітик та в тому числі як м'який зволожувач. М'який зволожувач, що при чутливій шкірі дуже-дуже важливо. А жирна шкіра необхідна, щоб вона була зволожена. Далі, тут є ретіналь. Да, знов ми бачимо, є кофеїнова транексамова кислота. Ці кислоти вони додають безумовно переваги цьому пілінгу. Тобто, якщо, наприклад, є чутлива шкіра із постакне, от тут прям the best, що називається, тому що ретіналь і транексамова вони будуть освітлювати постакне плями. Тому не слід розглядати, от прям, скажімо так, буквально, не слід розуміти, буквально чутлива шкіра. Акне – це чутлива шкіра, тому ми можемо цей пілінг і повинні його застосовувати. Тобто оці кислоти, вони дуже цікаві саме для нас з вами. Процедурний цикл так само 3-5 процедур.
Він може бути поєднуватися і в одному протоколі, наприклад, з попередніми протоколами. Да? Він може бути як підтримуючий після основної сесії. Він може поєднуватися з мезотерапевтичними коктейлями, якщо, наприклад, є постакне. Тобто цей пілінг, він такий, знаєте, теж можна сказати, що він універсальний, да? І їм можемо ми працювати з запальною формою акне, з запальною формою розація. Наноситься по класичному протоколу очищення, захищаємо, знежирюємо, наносимо пілінг, нейтралізуємо, змиваємо і так далі. Класичний єдиний протокол для всіх хімічних пілінгів є перевагою мезоестетик. Коли вам не треба під кожен пілінг підбирати окрему процедуру, окремий протокол, окремі косметичні продукти, ви можете купити базу і з бази вже розширювати кількість процедур і, скажімо, асортимент ваших процедур в кабінеті. Що дає нам саме мезоестетик? Ми бачимо тут форму запальну розацію, ми бачимо, в принципі, чутливість шкіри, почервоніння шкіри. І на фоні, зрозуміло, азелаїнової кислоти і транексамової кислоти, яка працює саме з запальним моментом, да? Ми бачимо покращення стану шкіри. Ось таким чином ми бачимо в діагностичному апараті, як змінюється шкіра саме, і ми це можемо, результат на обличчі, що називається. Тут є, в нас є зірочки, є судинний момент, є судинний там рисунок, ми бачимо, і так само покращення стану шкіри, ось це в діагностичному апараті, да? Ми бачимо результат від дії цього пілінгу. Знов-таки, тут є і гіперпігментація, є еритематозна форма, ми бачимо тут розліту еритему, да, по обличчю, і ми бачимо тут і елемент гіперпігментації, тому що ось, дивіться, як в неї щічки обозначені, да, і періорбітальна зона, вона дуже виділяється на фоні обличчя. То тут вже такого немає, і це результат впливу двох кислот. Це вплив азелаїнової кислоти і транексамової кислоти. Тут всі компоненти тут працювали, звісно, зрозуміло, що на це, але от саме результат, я думаю, що да, от саме результат от цього, да, ви бачите, це вплив двох кислот. Це вплив азелаїнової кислоти та транексамової кислоти. От якщо у вас є такі пацієнти, беріть, будь ласка, цей пілінг в роботу, і ви будете так само бачити ось таку шкіру. Ось таку шкіру. І мезотерапія. Сьогодні я не буду багато приділяти увагу, тому що я більше хочу розказати про домашній догляд і ще програму Акнелан, тому просто трошки пройдуся. Да? По-перше, мені особисто подобається препарат на основі знов-таки з хлорелою, бо хлорела, вона володіє саме антибактеріальними властивостями, контролює себопродукцію. Хоча я думаю, що ви можете в протоколах і в прайсах, в каталогах почитати, що це працює там зі стріями, розтяжками і так далі. Але хочу сказати, що компоненти, які входять дійсно до складу, вони будуть працювати, наприклад, полідезоксірібонуклеотіди будуть працювати з елементами постакне. Дуже класна. Органічний кремній, він буде взагалі працювати як детокс, як такий, знаєте, клітинний детокс. Да? І хлорелла вульгаріс, вона буде працювати перш за все на контроль себуму і буде працювати протизапальні і антиоксидантні властивості. Тому, якщо ви шукаєте мезотерапевтичний коктейль, будь ласка, зверніть увагу на SkinMark, тому що він дійсно не Незважаючи на те, що він показаний більше при стріях, но склад безумовно дозволяє застосовувати його і при акне так само. Далі, біотин, який ми з вами використовуємо найчастіше, ми використовуємо для роботи по волосистій частині голови, тому що він дійсно працює саме з проблемами випадіння волосся і так далі. Але хочу сказати, що перш за все, слід звернути увагу, відіграє дуже важливу роль в метаболізмі
в синтезі жирних кислот, фіксації вуглекислого газу при синтезі жирних кислот, активізує клітинний обмін та, в принципі, ну, загальні проблеми старіння це таке, але контролює виробітку себуму. Тому, будь ласка, цей мезотерапевтичний коктейль ми можемо з вами застосувати так само в роботі з акне, як комбінацію. Ну і безумовно, полідезоксінуклеотиди, да, безумовно, нам з вами необхідні для того, щоб покращити стан шкіри при постакне, коли є такий суттєвий запальний процес в шкірі, і на фоні цього суттєвого запального процесу можуть виникати рубці постакне. Він взагалі покращує стан шкіри, вони взагалі покращують загальний вигляд сяйво шкіри, відновлюють тургор, відновлюють утримання вологи, прибирають рубці постакне, освітлюють пігментацію постакне, всі нормалізують ці процеси метаболічні в шкірі так само. Тому дійсно дезоксірібонуклеотид натрію необхідний компонент при роботі з акне. Тому ці мезотерапевтичні коктейлі ви можете включати в комбінацію з попередніми пілінгами і працювати разом. Наприклад, з пілінгом Blemiskin White, ми його назвали, да? Я роблю взагалі в одну процедуру, і вам я рекомендую взагалі це працювати в одній процедурі. Наприклад, якщо ви не застосовуєте там інші, да, продукти, це може бути через процедура пілінга, процедура мезококтейлі. Це може бути, наприклад, сесія пілінгів, і в кінці ви зробили, наприклад, мезо як завершувальну процедуру. Це може бути, ще раз хочу сказати, комбінація, да, наприклад, полідезоксінуклеотиди, ми їх залишаємо там в останню чергу, а біотин, наприклад, і Скінмарк ми застосовуємо вже протягом нашої сесії. Тобто тут ви вже будете бачити по стану шкіри пацієнта і необхідності, в принципі, застосування саме мезотерапевтичних коктейлів. І наостанок, да, крім домашнього догляду, він там буквально декілька слайдів буде, але я хочу сказати про програму, яка, ну, я не бачила дійсно скоріше результата, взагалі ні від чого, крім оцієї програми. Це дійсно, ця програма дала результат в короткий проміжок часу для моєї пацієнтки. От вона найскоріше дала результат, найскоріше. Зараз буде фото моєї пацієнтки, і це програма Акнелан. Хочу сказати, що це готовий кіт для роботи саме з пацієнтом. Тобто тут є все. Тут є маска, тут є сироватка і тут є в нас нейтралізуючий розчин. Тобто цей пак ви відкриваєте і на три процедури у вас вже готове рішення. Тобто вам тільки слід додати очищення, ну і може крем SPF, та, в кінці ви додасте обов'язково крем з SPF. Все, в принципі, тут все є для того, щоб зробити цю програму. Чим вони відрізняються? По-перше, тут є маски. У цих баночках це маска на одну процедуру. На одну процедуру. Вона наноситься, я наносила шпателем, і в мене є така густа кісточка, густий пензлік. Пензлік дуже такий твердий, скажімо так. Він потім дозволяв мені. Він не накопичував собі маску, а саме от прям я розносила по обличчю рівномірно цю маску, тому що вона, ну, вона така пікуча, скажімо так. Починала я все з таких легких лайтових пілінгів, тобто готувала шкіру, а потім використовувала цю програму. Далі, тобто вона володіє дійсно кератолітичною і протимікробною дією. Це шок для шкіри. Але, ну, він необхідний, тому що я зараз покажу вам фото, ви побачите, що там по-іншому просто неможливо було нічого працювати іншого. Далі, тут є нейтралізуючий розчин, тому що дійсно маска кислотна, її треба нейтралізувати. І тут є в нас гель, він така як сироватка, от в цих ампулках,
Його можна частинку віддати пацієнту, частинку залишити, ну, нанести в кабінеті, а частинку віддати пацієнту, щоб він наносив вдома. Тому що там достатньо, в принципі, 3 мілілітри – це прям too much. Там 1 мілілітра достатньо для того, щоб закрити цю процедурку. Він заспокоює шкіру. От просто після нанесення цього гелю пацієнт зразу фу, і полегшення. Да? Слід сказати, що це буде печія, це буде почервоніння, але цього не слід боятися. Цього не слід боятися, на це слід йти, бо він буде давати ще і лущення. Кислотна маска пілінг містить саліцилову кислоту. Похідний ретинолу містить сірку, містить глину, тому вона є маска, та, і є мигдалева кислота. Тобто компоненти, які направлені перш за все на ексфоліацію і на контроль продукції себуму. На контроль себопродукції. Ви бачите, сьогодні ми про ретинол постійно говоримо. Ми говоримо, говоримо, говоримо про необхідність введення його в роботу з акне. Тобто ця маска, вона має активну відлущувальну, антимікробну, протизапальну, себорегулюючу дію завдяки тому, що є акне-комплекс. Тому, будь ласка, ця маска, ну, вона настільки ну, просто необхідна в цієї програмі, і вона дає нам таку ключову дію. Що стосується сироватки, сироватка містить цинк, алоє вера, а ми з вами розглядали алоє вера як антизапальний компонент, да, протизапальний компонент, і мідь. Моя пацієнтка, якою буду показувати фото, вона якраз була з елементами постакне, в неї дебют акне був пізній, вже після 25 років, можна віднести до пізніх акне. Акне було дуже яскравим, з таким потужним, таким тривало, воно, знаєте, за 2 роки вона зробила їй з обличчям, ну, те, що інколи підліткам воно робить там за 5-6 років. Знаєте, тобто в нас було все: і запальні елементи, комедонів не так багато. Запальні елементи, в нас були лущення, в нас були закриті комедони, в нас було закриті комедони, до речі, були. Їх дуже-дуже, а відкритих не було. Закритих було дуже багато. Вони як зерна лежали в кожі. От просто натягуєш кожу, і там лежати ті зерна, знаєте, такі. Тому ми і прийняли рішення, що вона довірилась мені, і я дякую, що вона довірилась, і просто я задоволена, що ми виконали цю програму, тому що вона дійсно нам допомогла. І нейтралізатор, чому? Тому що є кислоти. Тобто тут теж зрозуміло. Все містить ще і алоє вера. Що ми робимо? Ми з вами очищуємо шкіру пацієнта. Далі ми наносимо маску, обов'язково, да, до 3-5 хвилин наносимо на шкіру. Не тривалий час, колеги. 3 хвилини навіть достатньо. На перший раз 3 хвилини от прям от достатньо. Тому що, ну, вона активна, дуже активна, і вона так підпікає. Потім я рекомендую вам її зняти і потім провести нейтралізацію. Шкіра буде червона, достатньо червона. І наносимо заспокійливий концентрат. І вона прям так фух, що називається, на очах вона заспокоюється. Нанесли концентрат, вже нічого не змиваємо, можемо нанести крем SPF, да? І відпускаємо пацієнта додому. Переваги, безумовно, це низька собівартість, курс на одного пацієнта, готове рішення для косметолога. Але я хочу вам просто показати фото. Да? Да. От з цього ми починали. Ви бачите, що тут в неї це, по-перше, це після 3 пілінгів. Це попередньо було зроблено 3 пілінга з інтервалом десь в 10 днів ми зробили. Але ви бачите, ось вони, запальні елементи, ось вони, постакне. Дивіться, скільки в неї в шкірі закритих комедонів. Це одна сторона обличчя, це інша сторона обличчя. Тобто, ну, тут є рубці, бачите, ось це рубці в нас постакне. Ну, тут, тобто, все було. В нас було все це після пілінгів. Тобто, це я ще й заспокоїла її трошки, тому що вона, ну, була більш яскравіша. Ось таке лущення в нас відбувалося, ви бачите, да? Тобто ми попереджаємо про це пацієнта обов'язково. Кератолітична дія дуже яскрава, але для такої шкіри вона просто вкрай необхідна. Ось вона тут.
намагалася щось намастити тональну основу якусь, да, щоб це закрасити, але це ще погіршило, на мій погляд, вигляд. Тому це от теж лущення, да, в пацієнтки. І ось в нас з вами, що ми бачимо, які зміни ми бачимо на обличчі. Я не знаю, я можу це збільшити? Ось, дивіться, ось в нас ось такі зміни. Так, як тепер повернутися мені? Ось воно було в нас. Просто подивіться, от я зараз збільшила на весь, я думаю, що ви бачите це на екрані, да? Ось така в нас була історія. З одного боку, і ось вона така історія в нас сталася після процедури. І ось вона була у нас така історія з цього боку. І ось вона така стала в нас після процедури. Ну, на мій погляд, і потім ми ще з нею робили мезо, і потім ми підтримували пілінги, і потім ми з нею досі працюємо домашнім доглядом, але це безумовно супер. Але це безумовно супер. Це результат від програми Акнелан. Тому, якщо ми говоримо про акне, зверніть увагу, будь ласка, на цю програму. Ну і трошки про домашній догляд, щоб вже не затримувати, бо ми 1,5 години вже з вами говоримо. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в чат питання, я буду на них відповідати. Що стосується домашнього догляду, для акне дуже важливий момент. Це застосування правильного очищення повсякденного зранку та ввечері. І дуже важливий момент – це зволоження та сонцезахист. Ви знаєте, що Mezoesthetic є класичним брендом, де є дуже гарні SPF-захисти, SPF-креми. Але я хочу зараз сказати про, ну, по-перше, два продукти, які дуже цікаві з точки зору зволоження шкіри, тому що процедури з акне вимагають, і програми з акне вимагають зволоження. Хочу звернути вашу увагу на те, що нам пропонує Мезоестетик. Ну, перш за все, це очищування. Зрозуміло, що спеціальна очищувальна пінка для проблемної жирної шкіри. Чому пінка? Тому що шкіра при акне чутлива. Тому і пінка, колеги. Тому що пінка як косметична форма є найбільш раціональна для чутливої шкіри. Тому що нам не слід її, скажімо так, розподіляти активно, зайвий раз не травмуємо ми шкіру. Тому пінка як косметична форма є ключовою для роботи з акне. Тепер, що стосується зволоження. В Мезоестетик є чудова сироватка з гіалуроновою кислотою. Вона містить три різних молекулярні маси в складі: це високо, середня та низька молекулярна ретикульована кислота, яка тривалий час зволожує шкіру. І після очищення наносимо сироватку з гіалуроновою кислотою та закриваємо чудовим гелієвим гідравітал кремом, який є в косметичній формі в вигляді гелю, що для жирної проблемної шкіри є також раціональною косметичною формою. Тобто ми після очищення сироватки наносимо гель і пропонуємо таке зволоження пацієнтам. Як тільки ви нормалізували зволоження, процеси зволоження шкіри, повірте, ваша шкіра ваших пацієнтів просто скаже вам дякую. І для того, щоб в домашньому догляді підтримати результат від пілінгів хімічних, ми пропонуємо вам нашу цікаву маску, яка відлущує і очищує пори, запобігаючи появі недосконалостей, яку можна застосовувати один раз на тиждень. Тобто, як підтримку в домашньому догляді один чи два рази на тиждень, ну, два рази, один раз на тиждень краще. А там вже за станом шкіри, як буде відчувати шкіра, ну, один раз, я своїм пацієнтам рекомендую один раз на тиждень застосовувати цю маску. І от дивіться, в нас є очищення, в нас є сироватка, в нас є
Мастурайзінг крем для увлажнення, є очищувальна сироватка і є чудові інші продукти, які ви можете запитати в наших менеджерів, які вам дадуть більш таку потужну консультацію, тому що в цієї презентації я зробила акцент на основні продукти, які слід застосувати в домашньому догляді. Також є продукти з ретинолом, ви так само можете в наших менеджерів це все запитати. Я вам щиро дякую за увагу. Щиро дякую за те, що ви підпишетесь на сторінку Мезоестетик, на сторінку Ласкас, ну і на мою сторінку Маспанова Олена. Я вам так само буду вдячна, якщо ви будете моїм читачем, тому що ми з Ласкас, з Мезоестетик дуже часто якісь публікації можемо робити або інформацію в наших семінарах, вебінарах і так далі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наші сторінки. Я буду вам за це дуже вдячна. Тепер я хочу побачити, чи є у вас питання. А що таке? Нема ні одного питання в чаті. Колеги, було не цікаво. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Чи було вам цікаво, чи ви щось нове впізнали, чи взагалі будете застосовувати, чи вже застосовуєте, чи можемо. Ой, дякую. І я вам так само. Чи взагалі ви застосовуєте мезоестетик в процедурах? Напишіть, будь ласка, дайте якусь зворотню зв'язок. А то я просто проговорила, було цікаво, велике дякую. Дякую. А тепер скажіть, будь ласка, чи застосовуєте, чи, можливо, поділіться своїм кейсом. Якщо у вас є цікавий кейс з мезоестетик, напишіть нам, розкажіть, ми з вами обговоримо це. В нас є час, в принципі, без проблем. Запис буде збережений на сторіночці. Запис буде збережений. Ви зможете завжди на сторіночці, де ссылка буде, да, на запис, буде збережений. Ви зможете завжди його передивитися. Ви зможете подивитися, а найголовніше спробуйте ці продукти. Як на вашу думку, поєднання в лікуванні акне також мезококтейлі з ДМАЄ? Дивіться, ДМАЄ я б розглядала з акне як антиоксидант, тому що ДМАЄ він володіє, крім того, що ми там звикли там до ліфтинга і таке все інше, ДМАЄ володіє ще потужною антиоксидантною дією. Тому, якщо вам, наприклад, виробник рекомендує, або на семінарі ви десь почули, що ДМАЄ, да, рекомендоване, то це з метою саме цією. Саме антиоксидантною, тому що при акне виділяється велика кількість вільних радикалів. От з цією метою я більше акцент зробила в застосування ДМАЄ саме при акне. Дитині 14 років, в неї великі рани після самостійного травмування, акне механічне. Як можливо їй покращити стан обличчя? Надя, напишіть, пожалуйста, чи вони вже загоїлися? Чи ці рани, чи це зараз? Так, минуточку. Напишіть мені, будь ласка, Надя, чи вони вже загоїлись? Це, я так розумію, постакне рубці. Якщо постакне рубці, то з ними ми будемо працювати так. Тоді краще з антиоксидантною дією використати має одно. Ні, 1%. Настя, 1%. Краще 1%. Краще невелику концентрацію ДМАЄ. Тоді вона буде працювати, скажімо, гарніше. Саме як антиоксидант. Невелику концентрацію. Ні. Ви все правильно написали. А, дивіться, спочатку ми працюємо тоді, як ми будемо з вами працювати, Надія. Значить, спочатку ми будемо використовувати з вами пілінги для того, щоб вони загоювалися, плюс домашній догляд для того, щоб ми з вами трошки покращили стан, да, шкіри, це перше. По-друге, як тільки ми це всі елементи, домашній догляд підібрати. Далі, як тільки ми це все заспокоїли, ми починаємо працювати вже з постакне, да? Починаємо працювати з її психоемоційним станом. Тому що, чому ці рани? Тому що вона підходить до дзеркала і починає це все просто чавити. Ми шукаємо з вами препарат для домашнього догляду з ніацинамідом. Він буде і загоювати, і антибактеріальним
реально вдіє володіти і буде працювати нам і як антибактеріальна і освітлювальна дія, і покращувати загоєння шкіри. Ми з вами будемо працювати постійно з пілінгами, які будуть відлущувати і забезпечувати саме процеси антибактеріальної дії. Оце поступово, поступово, поступово. Але якщо рани, прям рани-рани, краще їх почекати, коли вони затягнуться. Якщо там запальні елементи, ви можете починати працювати з пілінгами. Тому що якщо це рана, дійсно рана, на рану пілінг лити не можна. Пілінг лити не можна. Трошки треба тоді, щоб вона загоїлася, і ми починаємо далі працювати з хімічними пілінгами. Так, чула, що гіалуронову кислоту не використовують в мезопрепаратах для лікування акне. Яка ваша думка з цього приводу? Дякую. Дивіться, якщо ми говоримо про мезококтейлі, то в мезококтейлях саме, то мезококтейлі гіалуронова кислота, там її дуже-дуже маленька концентрація. Вона прям низька, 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 низька. Тому говорити тут, що тут прям гіалуронова кислота дасть якусь. Чому взагалі про це говоримо? Тому що акне це. Імунна система, вона знаходиться в стані збудження. Гіалуронова кислота, як полісахарид, може дійсно розглядатися як елемент тригера саме запальної реакції. Саме запальної реакції. Тому, чому це мезоанібіорівіталізанти? Далі ми говоримо. Навіть от там я говорила про ДМАЄ, не про ДМАЄ, а про дезоксірібонуклеотиди. Я говорила, коли їх приміняти? Ми їх приміняємо в самому кінці, да? Там, де гуще препарат, де концентрація гіалуронки реально вище, да? Ми не можемо її приміняти, коли от прям є обострення. А всі остальні, там, де небольшая концентрація гіалуронової кислоти, ми рекомендуємо, наприклад, применить и вместе с лечением. Але все одно пілінги будуть в пріоритеті. Пілінги будуть першими, а мезо буде іншими. Якщо ми говоримо про домашній догляд, то гіалуронова кислота необхідна. Вона створить оцю плівку, якої не вистачає шкірі з жирній проблемній шкірі. Я маю на увазі з комедональним акне. Тому що коли є комедональне акне, нема взагалі на шкірі гідроліпідної мантії. Вона дуже-дуже подразнена. Ми сказали, що вона чутлива. Якщо ми наносимо з вами олії, там ті ж силікони, інколи виникає питання, чи не буде воно погіршувати шкіру. А гіалуронова кислота, вона буде високомолекулярної маси. Вона буде залишатися на шкірі зверху і утримувати вологу, і от трошки захищати шкіру від впливу негативного зовнішніх факторів. Тому в цьому випадку гіалуронка буде працювати. А от якщо в мезококтейлях, ще раз підкреслюю, що концентрація і коли ми на якому етапі ми ці препарати будемо застосовувати. Це теж треба розділити. І в одному випадку, що полісахарид, і оскільки імунна система працює так потужно, вона може розглядатися як один з елементів підсилення запальної реакції шкіри. Ага, все ми сказали. Чистку механічна можна з пілінгами при акне. Дивіться, механічна чистка, Надя, при пілінг, механічна чистка при акне запальном не показана. Механічна чистка показана в більшості при комедональній формі акне. Якщо ми говоримо про запальні елементи, ми спочатку їх лікуємо, а потім, якщо є необхідність, дочищаємо. Що ми можемо зробити? Ми можемо з вами обережно дренувати, якщо є запальний елемент вже з білою шапочкою, є сирозний вміст в елементі, ми можемо з вами ввести обережненько голочку і дренувати, тому що поки ми не дренуємо це, в нас залишиться цей запальний процес. Тому ми можемо дренувати. І це не слід розглядати як чистку. Да? Але спочатку ми пілінгами робимо, все-все-все в нас проходить, якщо необхідно, ми почистимо. Якщо є елементи закриті, комедоні відкриті, ми робимо косметичну чистку. Хто б що не говорив. Робіть хімічну чистку, робіть пілінги, поєднуйте з механічною чисткою, тобто сесію пілінгів і одразу після пілінгу чистка, пілінг, чистка, пілінг, чистка, обережненько, так, окремо-окремо елементи, щоб це не було дуже важко. Але все одно, щоб не говорили, нам слід відкривати протоки сальної залози. По-іншому не можна.
Наташа написала, все розклали по полицях в цьому питанні. Дякую, дякую. Я вам так само дякую, колеги. Дуже дякую. Я так розумію, що питань нема поки що. Тому я вам щиро хочу подякувати за сьогоднішній вебінар. Я дуже сподіваюся, що це не останній вебінар, який буде організований компанією Ласкас та брендом Мезоестетик. Я вам, ага, є в чаті запитання, бачу. А, дякуємо. Дякую, я вам так само. Дякую, Наталія. Дякую вам. Дякую всім, всім, хто сьогодні дивився, і прошу наших організаторів. Я говорю вам до побачення, гарного дня і гарних вам результатів від використання мезоестетика.